Сьогодні вшановують пам'ять відомого музиканта, фронтмена гурту Кіно Віктора Цоя. Чи знають рівняни, хто такий Віктор Цой і яке їхнє ставлення до його творчості? Дивимося далі. Співак. Ну, в принципі, я вже як так особливо не слухаю пісень його, але нормальна людина. Мені подобаються деякі з нього. Група крові, там, сонце. Я ціную його творчість, мені дуже подобається його творчість. Хай йому там буде спокійно. Да, «Время перемен», от мені подобається, ще з останніх його. Я вам скажу, ми в інституті ще під ці пісні його ставили і нам забороняли. Ну, у нас був і КВН, і СТЕМ робили, ну, там, от, в частності під цю пісню «Перемен». От, що тоді і ректор, і декан тільки іскоса дивились, бо це тоді було в той час, ну, це було 30 років назад, самі знаєте, як це. Уважаю його творчество. Не то, чтобы большой любитель, но уважаю. Интересно было бы, что было бы, если бы он был бы сейчас с нами, как бы он относился бы к современности. Да, знаю Виктора Цоя. Ну, творчество позитивно все равно. А какие, можливо, песни якісь? По-моему, там «Если друг оказался вдруг». Якщо з Висоцьким не путаю. Ну, взагалі, його творчість досі така легендарна. Його піснями захоплювалось багато поколінь і досі захоплюються. Хоча група Кіно, ну, вже така досить, скажімо, класика, вже відноситься до класики року. І, ну, я вважаю, що його пісні досить надихають людей на різні життєві вчинки. Серед опитаних рівнян усі знають, хто такий Віктор Цой. Однак його творчість сприймають далеко не всі. Як би там не було, своєю музикою Віктор Цой вплинув на світогляд багатьох людей. Павло Невесенко, Дмитро Спільченко. У ритмі подій. Наші серця.